більше, ніж правда. Передмістя Одеси, СМТ Чорноморське. Тут базується 28-ма бригада. Вони брали участь у запеклих боях під Саур-Могилою, тримали оборону у Мар'їнці. А з війни повернулись у розбиті казарми. Як бойовим офіцерам, чоловікам незручно скаржитися на державу. Слово беруть дружини. Елементарне об'яснення. Ми не общежиття, ми ніхто, ми казарми законсервовані. Все. Ми не маємо відношення до городку ніякого. Просто ніякого. Довгі будівлі, схожі на стайні, похмурі коридори, наче антураж для фільму про повоєнний Радянський Союз. То, що ми робили самі ремонт, проводимо світ, проводимо воду, каналізацію. Ми навіть сантехніка визиваємо за свої гроші. Елементарно навіть ремонт трансформаторного вот этого, электрощитка, коли все це у нас було заміло, занесло і там все полопалось, це все ми покупали за свої гроші. Вже 10 років у таких умовах живе Стелла. От в таких условиях ми живемо, бачите, сюди. От це все валиться, рушиться. Отопления вообще нет, у нас с камином, перебои с светом. Вона колишня військова. Службу завершила, бо має інвалідність. Тулиться у таких умовах з дитиною. Я не могу ні ребенка сюди на кухню привезти, потому что у меня ребенку два годика. Маленькому ребенку два годика, я инвалид, я вдова, никаких условий. На 2000 пенсії. Квартиру вона не орендує, а на державу давно не сподівається. Я останусь на вулиці одна з ребенком, мені ніхто не поможе. Це не життя, а виживання. Та не у всіх військових в Одесі таке складне буття. Знайомтесь, полковник Олег Лобан, начальник Приморського райвійськомату. А відкупитись від армії – то давня українська традиція. Коли людина служить в армії, він свої документи практично не бачить. Де йому представляли названня, де йому представляли ордена. Ця персона знаменита на всю Одесу. Не у кожного військового є свій шикарний ресторан і сотні квадратних метрів на мільйони. Ми замислилися над питанням, звідки гроші, бо ж полковник все життя батьківщину захищає. Йдемо до нього на роботу. Добрий день, ви стрілюєтесь, так? Так, здравствуйте. Майор Ющук, виконуючий обов'язки ЗВК. Я зрозумів, мені дзвонив дежурний, ви хотіли бачити воєнкома, так? Так, да, я. Смисл в чому? У нас стрільби планируються з охорони, тому вони зараз на совіщанні. Коли освободиться, я сказати не можу. Ну, я думаю, полчаса-час. Вряд. Вони в округі, вони можуть одразу виднітися на полігон. Полковника ми таки знайдемо. Та не на полігоні, а біля ресторану і у формі з орденами. Та все по черзі. Перлина старої Одеси. Будинок Бабеля. Саме тут жив відомий письменник. Пригадуєте його, ще Федорович з помилками цитував. І я хочу привести одну фразу одного з героїв Бабеля. Если хотите что-нибудь наблюдать из жизни, то зайдите к нам на двор. Есть с чего посмеяться. У дворі справді є на що подивитись. Саме у цьому будинку комісар та його дружина мають ресторан, 200-метрову квартиру та два гаража. Загалом 455 квадратних метрів. Навіть у нинішню кризу таке майно потягне на мільйон доларів. Цей будинок – справжня окраса Одеси. На стінах фрески, довкола новенька тротуарна плитка, у підвалі – ресторан з промовистою назвою «Дім Бабеля». Заклад вважається доволі популярним і недешевим. Воно й не дивно, саме оформлення на багато тисяч потягне. Клієнтам тут має бути затишно. Тільки звичайним мешканцям таке сусідство поперек горла. Ми з ним. Не влада. Він закриває ворота, одних пускає, других не пускає. Зробив, замок повісив, ключ дай, роздай, люди, правильно. Полковника звинувачують у самозахваті підвалу. У сфері діяльності – бюро знайомств, спіритичні послуги, салони тату. Чи можна на таких дивних заняттях заробити мільйон доларів, зараз і спитаємо самого полковника. Ну, Васильчим, здравствуй. Ну, друзья мои,
Да ничего. Та дружелюбність одразу зникла після питання про гроші. Квартира, недвижимость. Общая стоимость, ну, это я так прикидываю. Я не знаю, сколько в реале, около миллиона долларов. Так, и что? Деньги откуда у вас на это все? Кроме меня? Ну, конечно, и ваша хрень. А при чем здесь вы? Снимайте, показывайте. Снимайте и показывайте. Угу. Без вопросов. Я не против. Ну, а как вам удалось на это все заработать? Зачем мне? Не надо снимать. Выключи, пожалуйста. Мы же вообще снимаем. Выключи. Я пришел, я у себя дома. Выключи. Я у себя дома, поэтому без всяких вопросов. Понятно. Не надо. Все. Удачи. Вы расследуете, делайте все. А далі стандартне сюжет замовний. Как вы сумели заработать на это, будучи военкомом, полковником? Заказал? І замість відповіді про походження дорогого майна, комісар звертає увагу на красивий ремонт фасаду. А ви отремонтували, да, фасад, правда? Не я, а мерія і всі остальні, всі жителі дому. Помагали, всі діли. Ага. Красивий дом? Ну, да. Красивий дом? Да, без вопросов. Вот ви будете смотрите, единственный дом один. Такой, единственный, в котором принимали. Все, вам удачи. А вы единственный полковник, у которого сколько недвижимости? А причем здесь недвижимость? Вы посмотрите, потом будете видеть. Вот это моя комната, вот мы тут и живем. С маленьким ребенком. Я говорю, вот эта стена, вот мы спим на том диване, вот эта стена, она рушится. Вот эта стена рушится. И если зимой, мы просто-напросто с Настей окажемся на улице. В обіцянки великих начальників, що їм нададуть житло, у Чорноморському вже не вірять. Куди звертатися? От скажіть мені, пожалуйста, куди звертатися? Я вже везде, всі гарячі лінії обзвонила. 60 сімей військових давно мають надію лише на себе. Люди самі все строго. Пригородки завтра ж. Вот собі проводка. Вот у нас проводки красиві. Люди самостійно добудовують, утеплюють, проводять труби. Та тільки нинішні платіжки за комуналку на зарплату військових не витягнеш. За одну електрику по кілька тисяч щомісяця набігає. Для них це шалені гроші. Ну, візьміть навіть елементарно. Я воєнний пенсіонер. У мене пенсія 1360 гривень. 2000 кВт по 2 рубля. Це скільки виходить зимою? 4. Я в состоянии оплатити? Я просто не в состоянии оплатити. 1360 гривень пенсії. 40 тисяч у мене счет. Ви зараз повинні заліти? Так, да, 40 тисяч з чим-то. 1300 гривень. Я інвалід армії 3-ї групи. Юридично казарми приміщення не житлові, тому і платять за тарифами, як для підприємств. І у всіх счета по 20-30 тисяч за електроенергію? 40, а по 40, по 50. Проблем із комуналкою точно не має наш наступний герой. Як виявилось, Лобан не один такий підприємливий військовослужбовець в Одесі. Його заступник Андрій Кисловський – особистість не менш цікава. Много зробив, і я думаю, що скоро зовсім буду професіонально підходити до будь-якого питання. Якщо пересічних мобілізованих українців відправляють служити в зону АТО, то Кисловському пощастило працювати заступником військового комісара. А раніше він очолював фракцію комуністів Одеської міськради. І навіть планував стати міським головою. Я корінний одесіт, маю 4 вищих образування і опит роботи в органах місцевого самоврядування. Кисловський – людина дуже забезпечена. У свої 38 років він зумів побудувати цілу бізнес-імперію. Живе у готелі на морському узбережжі, який належить його сім'ї. Він має зоопарк в Одесі. Та відома на всю країну мережа дельфінаріїв Немо – теж власність його родини. Його дельфінарії є в Києві, Одесі, Харкові, Бердянську, Коблево і навіть за кордоном – Таїланд, Молдова, Казахстан і Росія. Працювати у Російській Федерації закон не забороняє. Інша справа – анексований Крим. Українське законодавство не дозволяє вести там бізнес і наповнювати скарбницю окупантів.
использовали там свои личные цели, связи, и за это были заплачены какие-то деньги, взятки. Про подвійні стандарти патріотизму. Коли з одного боку військова служба, а з іншого податки у кишеню Аксьонова та Константинова, ми хотіли спитати у Кисловського особисто, але на робочому місці не застали. А може зароблені в окупованому Криму гроші він на українську армію жертвує? Ну, все дуже просто. Я так просто вирішив для себе, що в такий складний період для нашої країни потрібно послужити родині. Хтось батьківщині у затишних кабінетах служить, а інші у промерзлих окопах. Вони звикли переносити труднощі, та й грошей орендувати кращі помешкання не мають. Коли ми піднімаємо вопрос того, що які тарифи, які тарифи, то космічні ціни. Не нравится, ищите себе квартиру, что нам в итоге говорят. А попробуйте в городке найти еще квартиру. У черзі на своє житло від держави. Сім'ї військових 28-ї бригади стоять вже понад 10 років. Нас з Болграда перевели сюди, от, в 2005 році. Нам повинні були дати взагалі, як говориться, всім воєнним повинні дати служебне поміщення, квартири. Нам обіцяли. Ну ми коли приїхали зимою, бабах, от, на второму етажі всі люди, все. Таких безквартирних сімей військових в Україні майже 45 тисяч. Дякую за службу. І тільки тепер черга зрушила з місця. Ось таким чином. Тут ключ, тут рядовий ордер. За два останніх роки на квартири для військових потратили нечувану досі цифру – майже 2 мільярди гривень. 2,5 тисячі квартир були за ці два роки передані військовослужбовцям лише в Збройних силах України. І ще більше 2 тисяч – це є підрозділи Національної гвардії, Служби безпеки, прикордонників, вашої служби. І ніколи за всю історію України цього не відбувалося. Розорена українська армія, яку на початку війни ледь не всім необхідним забезпечували волонтери, а бійці за власні гроші бронежилети купували, нарешті має нормальне фінансування. Минулого року бюджет Міноборони становив 48 мільярдів гривень, цьогоріч – усі 55. На 2017-й має бути ще більше. Попередньо на наступний рік на закупку тільки озброєння і техніки передбачається трохи більше 12 мільярдів гривень. Слідом за новою зброєю солдати та офіцери починають отримувати омріяні власні квадратні метри. На армію справді тепер витрачають більше. Наші військові змогли вистояти під натиском російських окупантів. Але тепер не тільки армія, а й все суспільство має перемогти не менш підступного ворога – корупцію. Аби мільярди грошей платників податків покращували обороноздатність країни, а не житлові умови паркетних генералів. Більше, ніж правда.